стала саме раніше бабуня в нас ссувала, каже, вставайте, бо їдуть машини. Їхали німці. І бачимо, вигружаються і цепом пішли. Нас арештують там. Де застали, бо то люди все тікали до лісу. Старі і малі тікали. Це була столиця Бандеровська. По нашим даним встановлено, що в районі Космача сконцентрована банда УПА. Поки мене відкрили вогонь, більшовики не зорієнтувалися, що там хтось їх чекає. Ми один до другого кажуть, що там зенітки. Розумієте, політики нашого підпілля. І жіночки варили, і кормили, і плакали, влюблялися. Життя молоде. Прибиваємося, бо ми в оточенні. Прибиваємося з командою в одну сторону. Слава! І тоді партизани скочили і забрали цю всю зброю. Були тут були. І що вони хотіли? Своєї держави. Своєї держави.